Привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня. Сьогодні хочу вам запропонувати хлібчик дуже смачний, корисний. Це гарбузовий. Отже, у мене усі інгредієнти вже є підготовлені. Тільки можемо починати працювати. І так, масло ми розтоплюємо в мікрохвильовій печі. І що ми даємо? Сюди опару я не буду робити, але я розчинила дріжджі, в мене живі. Я їх розчинила у воді. І тепер ми їх виливаємо в миску. Додаю цукор, сіль. Серетельно розмішую, молоко заливаю, водички я трошечки залишила, і тепер гарбуз у мене був відварений, він або в мікрохвильовій печі ви можете зробити, або в духовці, або просто відварити. У мене він був запечений в духовці, і я його перебила от у пюре. Закладаємо ми сюди пюре. І так я закладаю порціями муку. Я одразу замішую рукою. Тісто дуже любить руки, і я люблю тісто, коли я вимішую рукою, я тоді відчуваю, що йому необхідно. Усі інгредієнти, які в мене на столі, це кімнатної температури. І так, гарненько перемішую, потім я буду в тістомісі ще домішувати. Так, мені потрібна ще мука. І не забуваємо, що цю процедуру ми робимо тільки з любов'ю, тільки з гарним настроєм, тому що тісто дуже відчуває наш настрій, і не можна ні в якому разі з негативом це все робити. Чи закладаю всю муку. І так, тісто я вже винесла, і зараз я буду закладати його в тістоміс. І зараз я буду вимішувати там хвилин 10, після чого будемо ставити на розстойку. Періодично я буду підливати масло вершкове. Тож, поїхали. І так зараз я підлию трошки масла. Одну частину. Іншу частину потім через хвилини 2-3. І так зараз я заливаю останню частину масла. І ще вимішую 5 хвилин, і все, тісто в нас піде на розтойку. І так, тісто гарно вимісилось. Ось яке воно гарненьке. І зараз я його отак до кучечки і поверх змочую руки олійкою, і поверх змащу олією, і відправим
на розтойку. У домашніх умовах температура повинна бути 20, не більше. І десь приблизно на годину ми відправляємо, щоб наше тісто підійшло. Ось, яке воно гарне. Я закриваю рушничком. І відправляю, щоб воно підходило. І отак наше тісто підійшло. Дивіться, як гарно підійшло. І зараз ми його обминаємо. І знову відправляємо на розтойку. Знову ж таки поверх маслом, рука в маслі і гарно змастили. Закриваю рушничком і відправляю на розтойку ще десь на хвилин 25-30. І так, тісто гарно в мене другий раз уже от підійшло. І зараз ми будемо формувати хліб. Ось це тісто на стіл. Вигортаю. Ось, бачите, тісто в мене от, воно дуже-дуже гарно виросло. Я його зараз ще трошечки отак його повитягую. Чуєте, булечки так аж тріскають, чути. Так. Воно дуже-дуже ніжне, бачите? Дуже, воно не забите. І зараз я оце тісто буду розділяти на 6 частинок. На 6 частинок я буду такий хліб робити, тому мені треба на 6. Ви можете на 2 частини переділити, одразу сформувати і викласти, запікати такий хліб. Я трошечки зроблю по-іншому і вам покажу. Так, розділяю. Так, тісто ми розділили на 6 частин, бачите, і трошечки залишили відпочити, буквально 5 хвилин. 5 хвилин, щоб воно віддихнуло, відпочило від того, що стрес отримало сильний, що ми його формували. І зараз я буду формувати хліб. Отже, беру я наш один оцей шарик і отак його розтягую. Руки тільки в муку. Розтягую. Акуратненько отак. І буду зараз завертати у рулетик. Отак, бачите? Акуратненько завертаємо. Ось такий виходить рулетик. Бачите? Такий. І так, у форми я посипаю насіння, гарбузове насіння. І зразу оці рулетики, які я отак роблю, бачите, я їх защіпляю отут. І швом донизу я викладаю у форму. І так роблю усі шарики. І ось така краса. Поклали. Все. Формовка от хлібчика у нас готова.
Я закладаю зараз на розтойку на хвилин 25-30. Знову ж таки нагадую, розтойка 20 градусів, температура не більше. Після чого покажу далі, що ми робимо. Ось наш хлібчик гарно підійшов. Бачите? До краю форми, можна сказати. Я вибираю. Зараз будемо оздоблювати ще поверх. Хочеться мені красоту навести. А в цей час я вмикаю духовку на 250 градусів. І не забуваємо, на дно духовки ми кладемо кастрюльку, мисочку з водою. Для того, щоб, коли буде пектися хліб, щоб була волога. Це в домашніх умовах. Дуже добре поверх змащуйте з молочком для того, щоб у нас зараз добре прилипло насіння. Тому що я буду поверх посипати гарбузове насіння. Отже, змастили і тепер посипаємо насіннячко. Так. Гарно. Дуже гарно. Дуже гарно підходить, мені так подобається. Взагалі дуже люблю з тістом працювати. Воно таке неймовірне, воно таке пухкесеньке, воно таке ніжне. От. Готовий один хлібчик і нехай чекає уже свого часу. А ми далі змащуємо інше молочком. Добре. І теж будемо посипати поверх гарбузовим насінням. І так наш хліб готовий для того, щоб ми його випікали. Тож, температура духовки у мене 250 градусів. Я закладаю хліб на 10 хвилин, після чого дивлюся, як він себе почуває, і зменшую температуру до 180. Будь ласка, зверніть на це увагу, тому що у кожного духовка своя і температурний режим свій, щоб не згоріло поверх, а всередині буде сире. Тож, відправляємо 10 хвилин, 250 градусів. І потім я покажу, який у нас вийде хліб. Ось, будь ласочка, краса яка. Вибираємо. Ось гаряченький. Зараз буду вибирати з форми. Боже, яка краса. Пергамент тут забираю. Бачите, і все. Господи, дивіться, він настільки ніжний, він настільки пухкий, що треба його трошечки залишити, щоб він відпочив. Тому що він поломиться весь, дивіться, він дихає. От, а. І чути, як хрустить ще. Чути. Я сподіваюся, що вам чути. Чуєте? Боже, яка краса. І отак залишаю, нехай він відпочиває. Отак з боку на бік можна перевертати акуратненько, щоб він повністю став холодний. Не кладіть його на цей бік, тому що одразу буде м'якіш впаде і все, і толку не буде. І так, хліб готовий, і я вам зараз покажу, який він всередині. Дуже гарно випікся, бачите, він м'якенький, він ще не повністю остив, але я ж не можу, мені ж треба одразу показати, який він, що з ним. І так, розрізаємо. Скориночка відчутно хрустить.
І що всередині? А всередині неймовірно, подивіться. Подивіться. Подивіться, який м'якіш. Подивіться. Господи, а який він запашний. Шкода, що не передається запах. Дуже шкода. Дивіться, який він. І я отак хочу зробити. Бачите, булочками, як я клала. І отак я розкриваю. Дивіться, який він гарний. Бачите, який. Ну, він м'ягусенький, він ще теплий. Отже, настільки він гарний, настільки він смачний. Це я не перший раз готую. Я знаю, що він дуже смачний. Тому рекомендую усім, будь ласочка, приготуйте такий хлібчик. Усім бажаю смачного хліба, смачного життя. Я усіх обожнюю. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки. Я вас всіх обожнюю і чекаю вас у себе на кухні.